Президент Путін вміє відволікти росіян від побутових дрібниць. Нащо говорити про ціни чи зарплати, коли можна обговорити, що їдять президент та прем'єр за сніданком і як готують шашлики. Сьогодні чергова порція відеоматеріалу під назвою «Ранок президента». Ключове місце, звісно, відведено заняттям спортом, демонстрація сили і здоров'я лідера нації. А ми от в редакції саме обговорювали роль спорту в житті наших українських політиків. Чому так багато з них захоплюються екстремальними розвагами? Після трагедії, що сталося з Ігорем Єремєєвим, питань лише додалося. Коні, гоночні автівки, стрибки з парашутом, швидкість та адреналін. Чому вони так себе не бережуть? Спеціальний репортаж Сергія Кудімова. На блакитних екранах ми звикли бачити їх такими – в дорогих та не дуже костюмах, по вуха у державних справах. Усі думки не про себе, а про країну. Але ніщо людське їм не чуже – втома, адреналін, стреси. Як очищують свої мізки українські політики? Смертельно небезпечні захоплення та екстремальні хобі вітчизняного політичного істеблішменту. За версією преси, один із найбагатших українців. Своя група у Верховній Раді. Однак мало хто знав, що народний депутат Ігор Єремєєв любив з головою пірнати не лише у політику чи бізнес. Він мені розказує, що в Середземному морі на глибині 32 метри затоплена час війни німецька підводна лодка. І він з сином Романом поставив собі таку мету, щоб досягнути її. Ще одна пристрасть Єремєєва – коні. Це захоплення стало для нього смертельним. Того дня він осідлав свого улюбленого «Мустанга». З друзями вирішують їхати в колишній аеропорт Луцька. Адже на занедбаній злітній смузі можна промчатися з вітерцем. Це вже мені розповідали його друзі. Як вже вони збирались виїхати, то каже, шлеми беремо чи ні? Так, ні, не потрібно. Це рішення стало для Єремєєва фатальним. На швидкості нога «Мустанга» потрапляє у лисячу нору. Кінь завалюється разом із депутатом. Одна нога на стремена, він не встиг витягнути. Кінь вагою десь приблизно кілограм 800. Падає, ну і права сторона голови у нього була дуже-дуже пошкоджена. Врятувати Єремєєва лікарі не змогли. Менш ніж за три тижні після падіння народний депутат помер. Одеса. На годинку 6 ранку. Народний депутат Олексій Гончаренко квапиться на важливу зустріч. Привіт. Привіт, заєць. Це Алмаз, йому майже 20 років. Колись кінь арабської породи яскраво сяяв на спортивних змаганнях. Потім була травма, і Алмаза ледве не розпиляли на ковбасу. Він порвався, отримав доволі тяжелі травми. Його хотіли вже, в общем-то, здавати на м'ясо. Ми його забрали. Садимося ми на лошадь завжди з лівої сторони. Як і авто, Гончаренко спочатку прогріває свою єдину кінську силу. З місця в кар'єр йому буде тяжело. Дуже хороше, я вам скажу, моральне таке розслаблення. Тобто от на лошаді перестаєш, о чому би ти ні було думати, особливо плохого. Однак на коні Гончаренко ніколи не забуває. Втрата пильності може дорого коштувати. З Ігорем Єремєєвим, який так трагічно погиб, ми не спілкувалися, я його практично не знав. У його житті теж були ситуації, коли він міг опинитися під копитами. Не раз були там как-то моменти такі, що там чуть не падав, ну не падав. Тобто, нужно держаться, нужно старатися бути з лошаддю одним цілим. Сеанс кінної терапії завершено. Алмаз отримує смаколики – моркву. Смотрите, видите, какой он у нас интеллигентный конь. Отгрызает по кусочку, не хватает целиком. Ну что, Алмаз, все, до встречи. У свій вільний час полюбляють політики осідлати не лише живих, а й залізних коней. Комаренко, ти з нами в Китаї! Почути нашого борща!
Початок 90-х на архівних кадрах, ще не народний депутат Андрій Гальченко на виступах каскадерів в Піднебесній. Під час останніх виборів він виграв заїзд до парламенту, але мріє повторити інше досягнення. Вдруге – стати чемпіоном у гонках на виживання. У нас є одне правило. Не можна бити стоячий автомобіль в водительську двір. Все остальне розрішено. На шляху до фінішу водії трощать авто одне одного. Ніхто з суперників не зважає, хто за кермом – народний депутат чи слюсар. Треба бути на чеку, ніхто нікого не жаліє, тому що кожен хоче бути, звісно, першим. Всі повороти вважаються опасними, тому що ззаду тебе знаходяться ті спортсмени, які жаждуть обов'язково положити тебе на кришу або посадити на брустер. Якось він сам опинився в авто до гори колесами. Мені залишилось буквально полкруга пройти, йшов я першим. Настигал меня запорожский спортсмен. Моя ошибка небольшая, плюс его смекалка и два кульбита, и мы вышли со строя. Но тем не менее, без всяких проблем, я вот перед вами жив-здоров. Але фортуна легко може поступитися місцем смерті. За кермом жовтого доджа водій на прізвисько Че Гевара. Він же Сергій Чекашкін, чиновник з Міністерства економіки. Цей заїзд став для Че Гевари останнім. За 1,5 кілометри від лінії старту авто Чекашкіна зачепило відбійник. Миттєва смерть. Це кошмар. За спогадами друзів і знайомих, молодший син Януковича Віктор любив машини більше за політику. Для того, щоб розвивати автоспорт, в першу чергу самому потрібно показувати приклад. Ця пристрасть стала для нього роковою. У березні цього року мікроавтобус, яким кермував Янукович-молодший, виїхав на кригу озера Байкал. Хтось каже про селфі, інші – хотів скоротити шлях. В якийсь момент лід тріснув, авто швидко почало занурюватися у воду. Однак п'ятьом пасажирам «Фольксвагену» вдалося врятуватися. Віктору Януковичу-молодшому – ні. Для мене залишиться один момент. Були б ми друзі, враги, хто угодно. Я бы прыгнул в воду, клянусь. Ну как это не спасли? Ну как это не прыгнули? Ну и что, что холодная вода? Чи не найулюбленіша розвага серед українських політиків – полювання. Без собаки, звісно, тяжело охотиться, але нічого. Однак іноді воно закінчується смертю не тварин, а мисливців. У січні 2007-го за загадкових обставин на полюванні загинув екс-очільник Харківської області народний депутат Євген Кушнарьов. За версією слідства, куля зрикошетила від гілки. Родичі політика у випадковість і вбивство за необережністю не повірили. Часто драмами закінчуються і, здавалося б, абсолютно безпечні захоплення. Привет. Сьогодні історичний день. 7 років десь я не грав. Ну, отлично, зараз почнемо. 7 років тому під час гри у теніс Микола Томенко зламав ногу. Відтоді ракетку в руки більше не брав. Не дуже вдало склали. І лікарі сказали, що бажано швидкі види спорту, такі як теніс або баскетбол чи футбол, мінімізувати або закрити. Так, давай виберемо. Виберемо на чому. Я б такий, де трошки повільніше, враховуючи перерву, може. Ай-яй-яй. Ну. Мать, ноги. Дискомфорт я при прийомі, я думаю, більше не про м'яч, а про ногу. Особливо, коли в куті я дістаю.
Під час гри Томенко згадав, як за часів свого віце-прем'єрства ніс спортивну культуру в урядові маси. Всі урядовці можуть прийти, ну, роздягнутися, хоч показати, що ну, є живіт, ну не там півтора метра. Да? Це відео пам'ятає вся країна. 2005 рік. Кабмін Тимошенко майже повним складом на ковзанах. Але крижаний піар ледь не закінчився трагедією. Було падіння, я переживав за Павленка. Він міністр спорту, він активний був, він активно рухався. І там, значить, якась була стичка, що два міністра в мене впали. Думаю, що хтось покалічиться з міністрів, я буду крайній, значить, так далі. Ну, в кінці-кінці всі вижили. Спортсмен Томенко відбив кілька складних подач суперника. Томенко-політик розіграв сет з віртуальними опонентами. Таке враження, що 90% політиків не воюють, але це для них аргумент. Ну, зараз, розумієте, війна, зараз не треба тут про спорт. Ну, що ж ми будемо робити з призовниками чи, скажімо, молодими людьми, які фізично взагалі не підготовлені? Зараз розсядемося. У народного депутата Ярослава Маркевича одне з найекстремальніших та потенційно смертельних захоплень серед його колег. Ученые говорят, что это генетическая предрасположенность у группы людей, около 5%, просто их медиатором является допамин. Это говорит о том, что ну, уровень адреналина в крови чуть выше нормы. На рахунку политика майже 1300 стрибків. Говорят, страшнее всего второй прыжок. Без СВО. Ну, в моем случае это случилось именно так. Я не услышал команду ни первую на покидание, ни вторую. И поэтому инструктор организовал мне мощную поддержку, толкнув двумя руками в спину. И эх. Кілька разів там у небі народний депутат був як ніколи близьким до Бога. Під час двох стрибків у нього не розкрився основний парашут. Так в шутку все коллеги мои надо мной, ну, не издевались, а так потешались, говоря о том, что у меня нет ни одной отцепки. Потому что у всех членов моей команды уже были отцепки, были отказы. И когда это случилось, я даже сказал, фух, ну, наконец-то. Маркевич запевняє, что попри ризик він не забубонний. Нет такого, что никто, например, во время прыжков там не меняет носки и в них постоянно одних и тех же прыгает. Але у парашютистов есть традиции. Ну и стандартная наша выглядит вот так вот. Вот руку выравниваете, мы вот так вот проводим. Раз, кулак, два, перед прыжком. Найсолодший момент його парашутної кар'єри – тисячний стрибок. Купили торт, спасибо їм большое, що не корж. Вот, а такой хороший, много сливок було, мягенько. Вот, і публічно поставив мене на скамейку, зарядили мені тортом в лицо. Потім всі з удовольствием з'їли, що залишилося. У 2014-му Маркевич не стрибав. Чотири місяці він воював на сході країни у складі батальйону «Донбас». Остання точка була Іловайськ. Це, що називається, везіння. Я вийшов незадовго до того, як там все це почалося. Там підстрілили Семена на сусідній вулиці, а ми стояли через квартал. І нас позвали, ми сіли в машину і вивозили ранених. Минулої осені він приземлився під куполом Верховної Ради. Коаліція – теж командна гра. Але з новою командою побудувати стійку фігуру, як це не раз робив у небі, щось не вдається. Формально ви знаходитесь в небі, да, в одному, але как бы ви вже не держите за руки. Так, да, да, іменно так і состоїть. Ми строїмо різні формації, к сожалению. Він не раз клав на ринг своїх суперників. Однак поза роботою столичний градоначальник Віталій Кличко знімає стрес не у ринзі, а на воді. Доброе утро. Так, стоп, быстренько идемте, потому что времени нет, у меня эти ветераны ждут. Когда-то в детстве я не пропускал ни одной лужи. Ну, вот, у меня были резиновые сапоги, я ходил по лужам, а все свидетели шутили, что наверняка будет моряком. Моряком Кличко не став, але потяг до калюж залишився. Тому що це класно. Смотрите. Цей вид спорту називається вейкбординг. Тренер Кличка Ігор тішиться своїм учнем. Для його комплекції просто красавчик. Я таких людей не знаю, які такий комплекції. Це Володя. Володя Кум'яні вдома сидить. Київський мер згадав, як став на дошку. Я увів доску, купив спочатку.
постарался на ней встать за катером. Все друзья смеялись. Вот. Но когда через где-то недели две стараний мне это удалось, все решили повторить. У него теж не вийшло. Минулого тренування Віталій пошкодив коліно, але тренер невблаганний. Я думаю, паузу може зробити. Да, паузу, через 5 днів тренування. Був паузу. Погода для катання ідеальна. Кличко анонсує. Задоволення отримують не лише учасники, а також і глядачі. Те, хто смотрит, визивають ще більше удовольствия, коли акробатическая фігура не виходить. І тот, хто катається, падає в воду. Красавчик, а теперь не спасай себя и уезжаем. Потому что поставил доску и сразу на попу спас себя. Не надо спасать себя. Есть хорошая пословица, что вода прощает все ошибки. На мягко. Я снимаю, как я уезжаю. З наступного тижня політики знову почнуть накопичувати стрес. Після літньої перерви запрацює Верховна Рада і розпочнеться найбільш екстремальне змагання – гра в політику. Сергій Кодімов, «Факти тижня».